Подкарпатська ворожілля. Русинські фіглі. Написав Михайло Чухран. Персонажі. Баба Юлина. Ворожілля. Дуже модерна ворожілля. Має мобілку, має комп'ютер, карту. Фурт сидить у інтернеті. Дідо Олекса. Без баби герой, коло баби йой, подкаблучник, хоч і не признається. Тютка Василина, добра газдиня, хоче одворожити свого чоловіка від паленьки. Самого Івана ми не видимо, бо він фурт то на водасті, то на рибу йде і мати, то на гриби, нігде ніч не принесе, нігде ніч не встрілить, но має причину піти з дому. Тютка Марта. Перша цимборашка, а значить і перша суперниця тютки Могди. Хоче наворожити обуд Могди, всі кури повиздихали, бо вони самі по собі давно поздихали. Її чоловіка невидиме у селі, бо він вічно, то в Росії на заробітках, то на Чехах, то у Мадярщині, то в Чехії ходить. Дівчина Оксана хоче приворожити якогось Микулу, бо тот бізнесує. І много в барах пропивать, значить, грошіся в нього водять. Хоче одворожити якогось Андрія, бо тот уже так надоїв, і самся не женить, і другим не дає. Молода жона Сніжана, старого, багатого сільського олігарха жона, матеріально забезпечена, швидко має, штолем хоче, но все щось хибить. Епізод перший. Ворожілля сидить вдома коло комп'ютера. Приходить тютка Василина. Добрий день, Юлиночко, якся маєте? Добрий день, і вам не хворіти. Або кажіть, на щось ти прийшли. Ну, спершу ще ми повіжте, це маєте чим ми руку помастити. Бо кіть ми руку не помастити, і ворожівна книга не там се відкриє, і карти не то не повідять. І ще й тот чорний учений мацур не то не пошепче. Знаву я, знаву, що не сухташ до ворожки йти з пустима руками. Так, то знаєте як? Як увариш до любого вариського начальника, а ведь до доктора. То так. Пусто прийти, пусто піти. Ну, сідайте. Найся не мири губу. А назад йому вам прийшла за своїм Іваном говорити, як їм позавчора була. Коли вам тут ту курицю принесла. Ой, ничлем ходить та ходить, генеприязаної теля, лим бого дома не було. Це на водаску, це на рибалку, а нігде ніч не йме і не імить, лим бого дома не було. Ну, який пустельник, але... Ой, не кажіть, а мені так вдома смутно самим. Ні з ким все й посважати. То знаєте проблему. То так. А сважаємося 1998 року, 10 октября. Ну, то якісь ти так пунктошно ту дату запам'ятали? Ну, але як бо не запам'ятала, то день нашої свадьби. Ну так і це так, фурт, сважаєте, що му розвода не дасте. Ну, люди. Ото тепер не чудниця. У вариші вже і по 3, і по 5 разів розводять, і по другому кругові і зять вертають до свого чоловіка. А правда, ну ще що, я і в собі подумав, ось він буде сам собі жити, робити що хотіти, ходити куди хотіти, та гутання бере. Не дамо такої радості, не буде того. Ой. Та прийшла назад, коли вас було казати, ось будьте го утворожили того пиття. Ну то це помогла му моя ворожба, лишився вже пити. Ну, так питися ще не лишив, щилився лишив закусувати. Ну, то добре. Ну, або знаєте, як і чесно, та й не хочу, бо він се лишав пити. Бо кітю п'є, так ми красно всяко каже, потятко, золотко, красавіцю, все нам треба. Кіть тверезий, та ніч не каже лим мочить, а кіть мало уп'єш, то ми всяку паску й говорить.
Корово, босорканю і всяко, що му народить. Овидко, то у нього дуже запущено. Дуже. Тетяна нього таку сильну Я ворожбу відаю. скачала із інтернету. На Марічино, що не так подействувало, що то собі лице не годин побритвати. Що ви кажете? Пахне му паленько одеколон. Ну, Та вже собі бороду лишив таку, як у Карла Маркса. Та що ви, а кото Карла Маркс? Але, та це ви не знаєте, ви що в школу не ходили? Ну, коли то було? О, та тьо, там перший руський космонавт. Що ви кажете? Або він уже умер. Але я й не чула, що хворів. Вже ну. Ну, та я собі думаю, ж мій ліпший Іван маленько уп'є, ну, бо коня буде красавицю називати. А як? То. Та-та. Ну, прийдіть завтра. Татяй. Ну, будьте спокійні. Мгм. Скоро вашого Івана не мож буде впознати. Ну, цю курицю лишу там у ганку, Ай. а принесу вам кіця ошитку дасть, я вам принесу того кугута, що рано піє, встає, нікому спати не дає. Ну, вставайте Ну, здорово. щасливо вам, щасливо. Щасливо. Епізод 2. До ворожілі приходить тютка Марта. Юлиночко, солоденькі мої, якся маєте, якся вам спало? Йой, як із вас файно пахне. Та що сте вже зрана пили, ні міровку, ці хортицю? А якое на вас паранноє синє плаття? Старалася. Дуже паранноє. Чуєте, 15 годин, день у день виджу його на вас, а все як новоє. Ой, знали то колись і зробити. А в якомусь того секонд-хенді брали? Бо я бо й свої бабці такої взяла. Чуєте, Марто, так цуркочете, гебисти прийшли до Савіка Шустера на передачу. Ліпше повіжте, що в селі нового. Це були сте в того тумієць, як ото, що на білому Жигульовіся возить на А. свадьбі, були сте? Була. Та де б не була Тетя Тонікована нашка? Ну, сідайте, розказуйте. Такого чесного хресника мав. Ну, Кітю п'є, нігде за руль не сяде. то дійсно файний. Такий шпурибливий, що за рік і спалив 3 літри бензину. Дуже газдівливий. То дійсно. Чуєте, ну а молодиця що за jedna? Ну, я б вам точно не вповіла, но з якогось такого дуже забитого, глухого села, що там за попадю циганка. То що ви кажете? Ну, Ну, це хоч файна то та молодиця. Як би вам пояснити? Ну, бо із себе паскудна, а вона ще має паскудна. Ну, не сердіться, бо я люблю правду повісти очі. Я бо їв то уповіла, а й бо і так за нього в селі кажуть, що я маю язиката в селі. Що кажуть, то кажуть. А я була на базарі у Вариші із парадичками, та там на ня напали 7 ключарських жін, аж я їхнє місто зайняла. Та я єдна одних 7 ледвомся одгавкала. Ото то були поскаті бабу. То дійсно, так ото є. Я вас знав як чесну і справедливу жону, котра усе уся до правду каже. Ну, чуєте, а й бо повіжте мені одно. Коли ваш Василь був на заробітках у Чехах, та це правда, що вечір до вас знав заходити участкові міліції Штаферкофіч Київський? Ні, то неправда. Де бо я собі дозволила? Участковим міліціонером, простим сержантом, то неправда. Неправда. А правда, що якийсь воєнний знав іще до вас заблудити? А, та це вже і зовсім неправда. А, це вам бізівно донесла моя цимборашка Василина. Йой, що то пуста жона. Та вона це і в школі на самі двойки вчила. Ну, все. А я замолоду розумна була. Уже у 8 класі мала 58 розмір голову. Що не могли ми шапку на зиму купити. Та до вшитковом доходила своїм розумом. 3 і 4 чверть сиділа вдома. І тому я добре знав,
що кіть на чоловікові гейбо й воєнна форма, айбо на рукаві дубові листочки. Та то ніякий не генерал, Ні? Пакові. то простий лісничий. Припало. А Василина, хоч і кінчала Свалявський технікум по виноробству, айбо вона того не знає. Ну, що не знаю, то не знаю. Айбо я, кумочко, не за то прийшла. Ну, а що би ти хотіла? Будьте добрі, поворожіть мене на мого Василя. Бо як прийшов із Чехії, та цілу суботу просидів у тої Василину. То що там робив? А як йому зазвідала, що він там робив, та повів, що точки йому Василина заказала. Ну, та думав, добре, та хоч на цигаретлики заробить. Айбо нині вся догадала, що Василина мені ще в апрелю казала, що не буде садити точну пасулю, а саму пішу. Та найбо ти ваші картами вповіли, яку галибу Василь там робив. Ну, прийдіть завтра, ушитко вам повім. Ми се з тим розберемо, бо тепер до ня другі люди А мають я прийти. вам і домашніх Ну, та яєць, і солонинки, Само собою. лим побрити Само добрі. собою. Іншак до мене не може ходити, ні. Епізод 3. У хижі сидить ворожілля Юлина і її законний муж дідо Олекса. Заходять цимбурашки. Дівчина Оксана і молода жона Сніжана. Хочуся з вами порадити, бо мав два легіні, та й не знало за котрого се удати. Єден файний, розумний, спортсмен, та й гроші має. Ну, то це другої. А другий легінь по гороскопу ми підходить. По зодіаку водолій, а по китайському кінь. Ото ми якраз парує. Ну, я б казала, ось по гороскопу найбо підходив, бо звізди дурної не порадять. А, мій дідо Оле по гороскопу овен, по-нашому баран. Ну, я би ще додала, що він ще й козел. Це так. Так, а як? І я так гадала. Ну. А бо мало ми се не любить. То ж то по гороскопу водолій, а по життю винулій. Та тільки ся того вина налє, що мало се й не розпукне. А то ж то кінь і без гороскопа видко. І на лице ге кінь. А потому у компанії, коли Ну, сидимо, ну. через півчаса, коли вже швидкі забули, про що йшла бесіда, нам се тодо начинать ржати ге кінь. Ну, припав, то що це все? А раз дорогі? уночі устав босий із постели. Та так му ногті по паркету цоркали, но чисто гекопот. А другий легінь спортом се займить. Літом робить лижним інструктором на трамплінах Чорної гори, Файно встрою. а зимою водоспасателем на озері у Винничках. Знала, знала. Ну, а має свободний час, то любить плавати. Спливать от такого та через вілок на Мадяру. А з Мадярщини се вертать у Так порожню. ото далеко. Та не втопиться. Не такий він дурний, бо се втопив. Нахлив гумйовий міг, 20 блоків цигаретликів. Та то легко є, та добре його й держить на воді. А з Мадярщини се вертать у порожню. Ну, налегко. Ну, а цигаретлики де дівать? Та нову смішні. Так от цигаретлики з Мадярщини до нас возить. У нас той має дешеві. А прийде, привезе ми жвачок, чупа-чупсів, а поведення в бар, погостить живчиком. Кожний день це грошима розмітує. Значить, гроші має, бо не гости бо ні. Ну, то само собою. Треба його брати в руки. Хоч і не парує по феншую. Ну, ти не переживай, я на твою проблему уночі подумав, коли небо буде звіздяноє. То тут ти таку смс-ку зажену. Я буду чекати. Чекай смс-ку. Ну, пані Юлічко, тепер слухайте мою Ну, шторію. Теж убирала, перебирала і по феншую, і по гороскопу. Один був білий, айбо бідний, другий був чорнявий, айбо без грошей. Та думала, може за когось це дати. Та рішила вийти замуж за старого лосо, айбо багатого. Ну, все Думала правильно. собі, най діду наприкінці житті, найся мало засолодить, а я собі пак заживу, пані, як саме буду хотіти. Ну, бо той каже, йому 3-4 роки, а мій стариган здоровий гибук, а не раз не закашляв. Припав би.
Ну, а добило має то, що він дуже грибу любить їсти, Ну. знаєте. Ну, то пішли ми з ним на грибу, а тоді не їсть ті, що я йому приладжу, тоді суто, що сам собі найде в лісі, сам собі поварить, посмалить, та то буде їсти, то, що я йому не хочу їсти. І я так чиню. Ой, я не безу на свою Василину. Заткайся, А коли ще другі такі чоловіки говорять. однакі. Ну то слухайте, ходимо ми з ним по лісу, ходимо, а там зазуля кукать. Мій довгожитель світить. Зазулько, зазулько, кілько ще я прожив. Знаєте, кілько мене кукала? Аж 15 років. Та я вже буду стара, та вже буду мати 40 років, ну 35. Та не встигну за дідом і пожити. Та, ну, мирігу. Ну, ти мене такої не проси. Ти знаєш, уж нам, білим ворожкам, челяди біду чинити не можеш. Я знав, що ви порядна. Як обогонна, думаєш, я бода що не зробила, та й уже моєму дідові би і язик покрутило, і руки бо му вже перекрутило. Боже, але чувствуєш яму. Ой, Боже, мій старий гарний. Алло, привіт, миленький. Добре, я помню. Добре, буду. Знає, коли дзвонити ж Припав. Вже мене так надоїв, що ну ти даш тобі поможіть, ну то де буду? Ну тобі я потерпіти? челяди Аж чинити 15 біду ніяк не років. буду. Обисня ту і як просила ніч не вчиня. Так я вас прошу ту зазулю якось іскітити, не його, а зазулю, ну А, Зазулю, Зазулю, та я знала, що... Чекай, добре, навчить. Та що зробите? Ну, і Так от я. тепер, добре? Ну. Ну. О, Боже, такою вижиш, як ото робити? Чекайте, бо ароматна свічка не дуже хоче горіти. А ну як ото? Шурл-мурл, розсипся на золу і золо на сміття. Кончилося зазулено життя. І все? Все. Ну, все. Кіть, лісник з духлу найде зазулю в лісі, мов швидко збалиме на потячий гриб. А, так і будемо Та- казати. так, Боже, він так ні. золота Ну, наша, йой. Ну, тільки щось нам так помогли. $200. Кіть щось ми ще до вас прийдемо. Та дівочки, та То все все дуже одно. добре. Ну все, пані Юленко, дуже вам Ну, красно ну, дякую. коли- Виручили сте нас так, Коли що... треба приходити, коли Все, вам щасливенько, до треба. Ну, свидання, щасливенько. щасливо. Ну, це дурні. Але за півгодину заробила цілих $200. Ну ти, Юленко, розумна. Де ти виділа цілкові $200? А що, не є $200? Ні. А ну Ні. поп зреко там намальований. Прикол. Та це все Обама. О, фраз, бо їм був від... Добре, що не Трамп іще, Юленко, теж мені ворожілля. Ролі ісполняли баба Юлина Ворожілля, Наталія Маринець, дідо Олекса, чоловік баби Василину, Василь Гудачок, тітка Василина, Радмила Василинець, тітка Марта, Ірина Туряниця, дівчина Оксана Вікторія Коробкова, Сніжана молода жона старого багатого сільського олігарха Наталія Софілканич. Від автора Ольга Прокоп.